Добрий ранок, ми знову по гриби. І мотоблоком. Заміхали в одну сторону, а зараз поїдемо в другу сторону. Дивіться далі. Добрий ранок. Один із ранок. У нас зараз 6:30. Ми їдемо по гриби знов. Вже хочемо маслята поїхати. Подивитися, якщо є. От. І візьмемо вас з собою. Покажемо, чи є вони, чи нема. Гребе наш мотоблок у болоті. Молодець! Це ми туди їхали минулого разу. А цей раз ми вже сюди їдемо, до Великого Ставка. Також тут позаростало вже. Але нічого, можна їхати. Дякуємо, хто з нами. Ну і їдемо. Гавчик з нами. Гавчик вичухали. Від цього ріпяхів. Куди перегнав? А теж. Хотів перегнати. Так, позаростало, звісно, добряче. Раніше дорога тако попід цей гор була, а це вже попід самий берег. Але прикольно, теж давно тут не була. Тим більше коло Великого Ставка вже, мабуть, років 17 я не була. От тобі не спиться вдома. Ух ти, диви, фазан. Та подожди ж ти. Фазан нас є ось. Ага. Красунчик. Ага. Клас. Присів. Не надо, хай собі там буде. А він може кричати, він так прикольно кричить. Да? О, прикольно, геть фазана побачили з вами, бачите? Тут живе десь, так? Да? Так, це чорний, і сіль. І ще який є? І тут ще там є. Ага. Нічого собі. А це один тут той. А там зверху якийсь стрійовка, але не знаю. Ага, клас. А, це наш друг. Ваш друг? Так, да. Клас. І це ви тако до гори туди його гнали? Ой, перестав. А сюди він назад? Сюди назад. О, знайшов. Ще одну фазана на цього нагнав. Він десь втік. Кущі. Ось прямо. Ось. Все. Ну чекай, я злізу. Ти мене, блін, покалічиш. Бляха. Їдріть його мать. А Оля пішком. Поїхали? Точно. Вскочили в рів. Тут травака такий. Залазь! Залазь, кажу! Я
А я вже з краю сяду. Отак. Красота. Почти. Короче, хай грибуть самі. Воно після дощів мокро. І, звісно, трохи напряжно. Гарчо, ти де? Але який краєвид. Але який краєвид гарний. Супер. А яка красота. Це, мабуть, найвища точка в нашому селі. Сонечко зійшло, але за хмарами. Можливо, знову буде дощ. А яка красота. Ну залазь. Їдемо. Опа. О. Хавчик вже замурзаний капець. Де обросився. Да, другий кінець села, виходить. Ще ось трішечки. А там ставок. Красота. Ось ставок великий. Також тут соняшники. Ой. Я тут, звісно, не була взагалі, можна сказати. Ніколи не була. Позаростало. Що? Ага, а я тут взагалі ніколи не була. А? Та-да. А я що, мене що, саму сюди не пускали? Ага. Їдемо в Панасовий ліс. Да, позаростало, звісно, тут нормально. А вони йдуть у Кулакаха, бо там перше зверху. А потім погнали до садка. Да, прикольно, звісно. Амброзія нашла. Амброзія воняє. Вона ж алергічна ще. А її тут капець. Як тако дивитися, то наче нічого, по приколу. А в носі вже круте. О, тут ще теж якийсь ставочок є. О, ялинка, чи сосна, чи що це таке тут. Ось ось ставочок, ми якийсь маленький. Я навіть і не знаю, тут ніколи не була.
халабутка якась, сторожка. Клас. Ну, тут я ніколи не була. А ні, вже немає, бо це машина. Це кораблик. А? Кораблик. Лодка. А тут мама постійно прив'язує. Мама біжить сюди, потім піднімає. Так, прикольно. А гавчик вже замурзаний такий зробився. То пушистий був гарний, а це такий як лис. Як лис зробився. Ого, який рів. Капець. Да. Ровака тут нормальний. А, вчора. О, хтось лазе вже. Може сторож ставка. А може грибники такі, як ми. Опять треба буде злазити, мабуть, крутий горбок. Опа! Як гарно, це капець. А вон уже сосновий ліс. Але як гарно, я вам кажу. Все одно телефон, камера того не передає. А ось це наш великий ставок. Боже, яка красота. А пташки співають. Дівчик там якийсь стоїть. Пташки співають, клас, взагалі. Ну так, піднімаємося під гору. Це, мабуть, ще якесь велике дерево таке. Навіть не знаю. Зараз подивлюся, прийдемо. Ось який дуб. Це йому років, да, років, мабуть. Клас. Да, класне дерево взагалі. І якийсь дяденька не спить по утрам. О, прикольно, звісно. Так, зараз ми вже їдемо в сосновий ліс. А? Хто? Люд бачить. Качки. А? Качки. Ось сосновий ліс. Але гарно. А то красота. Дуби. Ще якісь дерева, блін, у нас під боком тупо така красота. Це що то, що просто ще не передає камера того всього. А так я вам кажу, вообще. Красота, клас. Як в якомусь парку, чесно. Все, ми їздили в Умань, там теж отако дерева, такі дуби старовинні, липи. І так само, ну гарно. То нам в Умань навіть не треба їхати, у нас під боком навіть така красота. А що ми не сюди? Вже сюди не хочемо, вже якимось другим боком. Ой, Боже, поїдемо. Зубр нас возе. Блін, який павук висить. А, не вчепили. Думаю, вчеплю павука на себе такого здорового. Так, кущами. І ось, ой, яка красота, я вам кажу, навіть подивитися на оце дерево і вже, йолки-палки, ой, я вже хочу туди всередину прям,
такі рови. Оба. Ой, ні, ну гарно. Капець. Гавчик я колись зробився. А ти вже, що ти робиш, ти? Хтось навіть косив тут у площадку. Нема що давати коровам так, от то приїхали, видно, тут викосили трішки. Ой, красота. Яка красота. Це треба було ще взяти якось сало, хліба, помідору і зробити пікнічок. Це щось ми теж не подумали над цим питанням. Куди, дітка? Що? Надо було взяти сало, якусь помідору, хлібину. Галоші? Ну, то ж нам казала мати, що візьміть, вдіньте галоші. Та ні, ми ж грамотні. Не слухаємося, батьки, ми ж вже зрослі. О, яка красота. Це капець. Беріть мішки. Це ялинки, а де сосни? Красота. Ось до тобі сосна. Кажу, як от ми були в цьому, в Софіївці, да? Там маленькі, трошки. Красота. Так, пішли ми шукати гриби. Як щось знайдемо, то обов'язково вам покажемо. Воно вже пішов шукати. Я з папою. Так, да. То пакета беріть. Чого ви не берете пакета, ножа? Я відро беру. Беріть. По пакету беріть ножика. Де ножик? Там є ножик. Так, пішли ми, трошки пройдемося і пошукаємо, обов'язково все покажемо.